Дорогі друзі, ми повертаємося ось після порад і носі щодо того, що буде модним цього сезону. Ми переходимо для справ більш душевних. І Отож, раді представити гостя, який вже є на студії. до нас сьогодні завітав Євген Долго. Він засновник фестивалю пісні Старого яхт-клубу. Також він заслужений працівник культури України, композитор і виконавець. Раді вітати вас. Дякуємо за те, Доброго що ви дня. завітали. І відразу бачу, що і не з пустими руками, тому що є що розповісти. Да, Тим паче, що конечно. 10-й Є що ювілейний показати. фестиваль. Да, дорогі друзі, завтра починається 10-й ювілейний фестиваль пісні Старого клубу. Це мощніший фестиваль. Я його називаю це фестиваль Ніколаївського народу, где представлена широко вся палитра музыкального нашего замечательного корабельного края, где будет звучать и шансон, и джаз-музыка, и рок-фестиваль там будет проходить, и популярная музыка, и бардовская песня. Тобто стильова палітра найрізноманітніша, да, як завжди конечно, фестиваль как сама Дебуте. жизнь, как сама жизнь. И, естественно, будет представлено все поколение музыкантов. Самой юной участнице будет 5 лет, а самый, значит, сказать, старший участник, Опытный. да, это у нас Виктор Белонок, легендарный человек, гитарист, который играл в свое время с ансамблем «Песняры» и так далее, и так далее. Вот, поэтому приглашаем на фестиваль, начинается он в 17 часов и закончится неизвестно когда, конечно, но я думаю, что где-то к часу мы Як ночи завжди затягнеться уложимся. на годин 8, 8, 9, так. Мы берем специальное разрешение у мэра нашего города, Гарантурова, о разрешении, значит, так сказать, продления фестиваля до 24 часов, потому что знаем, что есть закон о тишине, который нарушать нельзя. Так, Цього дійсно, року але фестиваль пісні Старого яхт-клубу це, скажімо так, фестиваль для душі миколаївців. Це для миколаївців і про миколаївців. Тому я думаю, да, що нікого, чисто Ніколаївського так, фестивалю. що нікого не виникне якихось проблем, тим паче, що музика приємна, як завжди, люди Да. приходять, просто Приємна для кожного і собираються по-своєму. люди всіх поколінь, люди, які ходили на танцплощадки, верхні площадки, нижні площадки. Хто це ще пам'ятає? Да, пам'ятають. Более того, люди, значит, я знаю, откладывают отпуска для того, чтобы когда проходит конкретный фестиваль, чтобы встретиться с друзьями, это для них очень важно. Тим паче, що так, скажімо так, символічно, що завершується літо і, скажімо так, останнім таким гучним акордом Ну, відбувається традиція, фестиваль. последняя субота августа. Вот. Вот с этим мы сделали эмблему фестиваля, хочу вам подарить значочек. Дякуємо вам, Дякуємо. покажемо нашим телеглядачам. Да, значочек. Вот фестиваль. Хочу отметить, что этот фестиваль проходит при поддержке городского головы Юрия Гранатурова, а также при поддержке администрации Заводского района, глава администрации Вячеслав Карцев. А также много партнеров. И многим из них принадлежит рекорд в плане спонсорства. Например, завод «Экватор» 9-й год поддерживает фестиваль. Майже з самого початку. Почти с самого начала, да. И мы с удовольствием вручим вот такие медали. Медали нашим партнерам. Вот как раз медаль, предназначенная для Сергея Кантора. Потому что люди, которые себя поддерживают, благодаря им такие фестивали проходят. Потому что сами понимаете, что это дело непростое провести фестиваль, арендовать большую сцену, большую звуковую аппаратуру, большую световую аппаратуру и так далее, и так далее. Поэтому. Фестиваль вже традиційний у Миколаєві, але цього року він ювілейний. Що особливого буде? Особливо, значит, ну, естественно, каждый фестиваль добавляются новые исполнители. У нас в этом году участвуют ребята с областной филармонии, солисты филармонии. У нас много приезжают с районов, лучшие музыканты районов в этом году географія, до приезжают. речі, так широка, що року в Да, нас и збільшується. Баштанка, и Первомайск, и, значит, Веселиново, и Новая Одесса. Это все музыканты, лучшие музыканты, так сказать, тех мест, где они живут. Они показывают своё искусство на нашей А фестивальной як взагалі сцене. проходить відбір музикантів? Тому що ті, хто вже традиційно Очень серйозный виступають, це отбор. зрозуміло, але нові. Строгий контроль з моєї сторони. Прослушування неоднократне, поэтому А можливо, є якісь особливі критерії, наприклад, для дитини, як ви сказали, 5 років, яким до неї були критерії? Як зрозуміти, що саме критерии, вона что талановита? талановита, но еще наличие голоса, прежде всего, определенная смелость, определенный артистизм уже в этом возрасте. Это будет просто как в единичном варианте, потому что, естественно, это не детский фестиваль, это взрослый фестиваль. Но просто мы хотим показать палитру и музыкальную, и возрастную то же самое. До речі, щодо вікової палітри, за 10 років, ось, наприклад, зараз учасниця 5 років, були ще рекорди менші за віком? Чи це таке Я не вперше? помню, но были, как бы сказать, нет, да, думаю, что нет, в этом году рекорд абсолютно, наверное, потому что ребенку в 6 лет, в принципе, она еще как бы даже и в школу не ходит, поэтому. Ну, Тож, послушай, у з 6-го року неї дебют починається. фестивалю у неї, поэтому вона буде виступати впервые. До речі, ще щодо зірок, тому що так в програмі прописано, що і зірки фестивалю. Зірки, да. Все заслужені артисти участвують.
Тобто, як бачимо, що миколаївці побачать улюблених виконавців, але ми також знаємо, що ви готуєте сюрприз для цього фестивалю від себе, як організатора. Що це буде і взагалі, що для вас є цей 10-й фестиваль, що це для вас? Ну, багато буде сюрпризів. Во-первых, ми наградимо наших партнерів, наших постійних партнерів. Во-вторых, я лично, как композитор, значит, буду презентовать свою новую песню, называется «Леонидский причал». Это будет премьера песни. Ну, еще будут сюрпризы, не хочу рассказывать все это, значит, наши... Залишим на потом. Давайте, чтобы по-настоящему был сюрприз, значит, нужно его поднести на фестивале, а не заранее. Так, щоб не анонсувати, але анонсуємо це 100%, що буде цікаво. До речі, я хочу запропонувати зробити невеличку паузу в нашій розмові, переглянути відео із фестивалю, виступ. Отож, давайте подивимося, після чого ми повернемося та продовжимо розмову. На сонному бульварі берет на гітарі мальчишка мажорний акорд. В родимой сторонке поет он девчонке про свой Николаевский порт. Еще о туманах и радиограммах, что шлют из родимой земли. И как с океанов сквозь них ураганов приходят домой корабли. Приходят домой корабли. Прочитаны книжки, где наши мальчишки мечтают о дальних морях. И носят тельняшки, матросские пряжки и ленточки, что в якорях. На сонном бульваре берет на гитаре мальчишка мажорный аккорд. Поет он девчонкам, подружкам, сестренкам про свой Николаевский порт. На сонном бульваре берет на гитаре мальчишка мажорный аккорд. Гремит якорями и светит огнями вдали Николаевский порт. Вдали Николаевский порт. Отож, друзі, ми продовжуємо, переглянули відео. Ось так безпосередньо співають діти. Звичайно, нагадуємо, що це не дитячий фестиваль, але приємно, що організатори запрошують маленькі саме наші миколаївці. Ми нагадуємо, що сьогодні у нас розмова з Євгеном Долговим, засновником фестивалю пісні Старого Яхт-клубу. Саме про це і говоримо. До речі, із афіші також бачимо, що будуть і поети. Тобто, палітра не тільки музична, але все ж таки поетична. Тому що музикальний фестиваль предполагає пісні. А песни без поэзии невозможно просто. Поэтому как бы музыка и поэзия – это одно целое. Естественно, будет Вячеслав Качурин, который участвует во всех фестивалях, всех 10 фестивалях. Угу. Будет Михаил Ковалевский, самый старший участник. Значит, поэт известный, николаевский поэт Михаил Ковалевский. Будет Аркадий Суров, любимый многими николаевцам, замечательный поэт. Юрий Соколов. То есть поэты тоже будут представлены. На фестивалі. Я також бачу, що навіть рок-гурти будуть запрошені на фестиваль. Конечно. І вже знайомі, до речі, вам, дорогі друзі, гурт The UA, який наші до нас постійні студія. Гурти. Так, так, хороші ми, ребята, їх слухали недавно. Да. Так, ми їх любимо, обожнюємо. Нещодавно також у них відбулася прем'єра кліпу. Отож, сподіваємося, що і на фестивалі також вони здивують. Да, проспект Міра, звісніше наш колектив Проспект Міра. Група Апельсин, звісніше колектив лауреата фестивалю Червона Рута. Вот, другие участники, значит, Луклюзев и другие ребята, которые здесь, может, афиши не все поместились. Хотілося б також зробити акцент на зірках, як написано в афіші, зірки фестивалю, хто завітає? Зірки заслужені артисти всі наші будуть, значить, ну, перший, значить, буде заслужений деятель искусств України Олег Кедіс, заслужений артист України Олександр Сальчов, заслужений работник культури Екатерина Черныш, это наші заслужені ребята. Значит, ну, филогалисты филармонии Денис Месанчук, Федор Сычев. Одним словом, все те, кто творит культуру Миколаева. Больше 150 человек участников фестиваля.
Тому що фестиваль йде 8 часов. Угу. Ще хотілося б запитати, знаєте, як би там не було добре, тобто всі розуміють, що це для душі, для миколаївців, але досить часто організатори фестивалів, ось таких масових дійств, стикаються із проблемами. Чи виникали при підготовці 10-го фестивального фестивалю якісь проблеми з організацією, підтримкою? Проблеми завжди тільки одні, фінансові проблеми. Все решается. Я рад, что вот здесь большой список, я не буду перечислять всех, кто участвует в поддержке. Это ребята, которые поддерживают наш фестиваль не первый год и понимают проблемы существующей подготовки, большого массового представления. Вот. И они помогают нам реально. Большое им спасибо. Они будут сказаны отдельно и будут вручены вот такие медали, потому что это как бы заслуженные медали, награды нашим замечательным миколаевцам, патриотам нашего города, которые понимают, что без этого фестиваля уже как бы не может существовать культурная жизнь нашего города. Он вписался в нашу жизнь, фестиваль. До речі, 10 років, з ким, кого можете відзначити тих, з ким починали ще перший фестиваль, які дійшли ось до 10-го, друзі? Перший фестиваль – поет Вячеслав Качурин, прежде всего, учасник всего, значить, певець, замечательный наш поет, певець, значить, Геннадий Алехин, лауреат международного фестиваля. Значит, Виктор Семенович Белоног, легенда нашего города, которому исполнится в октябре 78 лет. Он в строю, с гитарой, будет петь живьем. И он будет отмечен, практически мне, так сказать, задали вопрос, на который я фактически отвечаю. Один из сюрпризов этого, значит, фестиваля мы хотим учредить фонд поддержки выдающихся музыкантов города Николаева. І яким там образом їх стимулювати. Дійсно, благородна справа. Да. Ми дякуємо нашому гостю за те, що ви завітали до нас сьогодні. Большое. Дякуємо за те, що робите таку благородну справу, повищуєте таке культурне життя Миколаївщини. Нагадуємо для наших глядачів, що 29 числа ви маєте унікальну можливість долучитися до культурного життя міста Миколаєва. 17.00. Так, згадати справжні хіти, послухати нову музику, тому що особливість цього фестивалю... Багато буде примір. І про Миколаїв, і про клуб, нові пісні. Не забудьте запланувати цей захід у власному календарі.